вчорашній матч «Дніпро-Металіст» – окрема, трохи сумна історія. Враховуючи агресивні настрої вболівальники обох команд, передусім боялися масових сутичок фанів. Однак біда прийшла звідти, звідки її найменше чекали. Дніпропетровська міліція вжила безпрецедентних заходів безпеки. Понад 2000 правоохоронців були виведені на вулиці Дніпропетровська. Гостей з Харкова на кожному кроці супроводжувала міліція. Футбольне протистояння обіцяло бути не менш гарячим, однак команди відіграли лише один тайм. За рахунку 2-1 на користь Дніпра на стадіоні зникло освітлення. Після 40 хвилин очікування в темряві делегат поєдинку прийняв рішення про завершення гри. За 15 хвилин світло на Дніпро-арені таки спалахнуло, але вже було пізно. Ну а що я скажу? Ну нема світла, де будемо грати? Команда чекає. То ж не наше рішення, то рішення прем'єр-ліги. В Дніпропетровську багато об'єктів, які зв'язані з яким-то режимом, да, забезпечення. И операционные есть. Да. Сейчас не было случая, чтобы не сработал один ввод, потом не сработал второй ввод, а потом еще не сработала и дизель-генераторная. Поэтому пусть лучше разберутся специалисты. Это не вопрос мэров.